Зима наближається, а Прикарпаття досі не може оговтатися від весняної повені. Зливи спричинили масштабні руйнування у цьому регіоні. Підтопило тисячі домівок, знесло десятки мостів. Як люди намагаються повернутися до нормального життя, бачили наші кореспонденти. Ось дивіться, де вода була. А тут ще не рушені вони. От, будь ласка. Вельтер намок, все. Все було вода. І так, що ну, треба буде або відкидувати, або... Все намолом було. У травні вода піднялася більше як на метр, розповідає Василь Савович. Інструменти, техніка, велика пасіка. Стихія знищила все цінне. Збитків щонайменше на 30 тисяч гривень. Акт склали, і ми той акт дали в обласне соціальне забезпечення, тобто акти. От і вказали там, що постраждало, що на яку суму. І тільки вони мені дали одноразову компенсацію, тобто одноразову 4 тисячі гривень, сказали, що це місцеву бюджету. Самотужки ліквідовують наслідки негоди і решта селян. У Гуїзді таких більше сотні. Люди отримали лише одноразову матеріальну допомогу – до 4 тисяч гривень. Люди звернулися в Франківськ, написали жалобу. І тоді обласний департамент соціальної політики дозволив писати, звертатися до них, щоб вони надали їм якусь допомогу. Назарію пощастило, до його хати вода не дійшла. Але стихія повністю знищила переправу та заїзд до вулиці, де мешкає хлопець. Відрізаними від села опинилися з десяток сімей. У нас тут був міст переїзний, ну там ми переїжджали. Його забрало повністю, там ще полишалися такі металеві конструкції від нього. Забрало, цю повністю половину занесло туди. Рівень води ну, сягав десь метрів 15. Точно. Зі шматків зруйнованого мосту люди самотужки спорудили тимчасову переправу. Нині ж з острахом чекають на зиму. Якщо випаде сніг, жодна машина сюди вже не приїде. Зібрали гроші там з деяких хатів. Приблизно десь було, коштувало 8 тисяч гривень, щоб зробити цей заїзд. Своїми коштами зробили цю такий невеличкий перехід, щоб діти могли переходити. Ну, це тимчасовий перехід того, що тут вже дитина була одна впала. Окрім цієї переправи, травнева стихія зруйнувала Гвізді іще 9 та автомобільний міст. Половину люди вже відновили власним коштом. У сільраді кажуть, грошей немає. Село на 70% дотаційне. Подібна ситуація і в інших постраждалих від повені населених пунктах. В області пояснюють усе так само – нестачею коштів. Було розпорядження Кабміну, де яким нам анонсували майже 60 мільйонів гривень. За ці кошти ми мали би зробити 35 об'єктів. В основному це мости, берегоукріплення, дамби. Звичайно, і дахів у нас є по Богородчанському районі. Окрім того, з місцевого ресурсу ми надали 4,2 мільйона гривень місцевим органам влади, які знову ж за ці кошти зробили першочергові роботи. Уже зараз чиновники кажуть, більшість об'єктів полагодити не вдасться. Із півсотні мостів капітально відремонтують тільки один – у селі Піло. Вартість реконструкції – майже 25 мільйонів гривень. Решта чекатимуть до наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.